Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Маємо ефір наживо і будемо говорити про тему, яка сьогодні турбує, ну, спогодьтеся всіх. Це роздача повісток. Де вона має право відбуватися? Зрештою, які види повісток бувають? Ну і найголовніше питання, якщо вам таки дали цю повістку, то чи означає це те, що за 24 наступні години ви будете мобілізовані? Про це не тільки. Будемо намагатися у цій студії наживо розібратися з експертом і людиною, яка знає про це значно більше. Це Ігор Підлісний. Він заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки, підполковник. Мої вітання вам, пане Ігорю. Бажаю здоров'я. Ви знаєте, от насамперед, розпочинаю від указу президента про загальну мобілізацію. Взагалі, ми тоді не могли зрозуміти, кого вона буде стосуватися, ця загальна мобілізація. Хтось ділив себе на категорії, хтось думав, він резервіст чи не резервіст. Але насправді, що це означає для всієї категорії призовників, ну, 18-60 років? Так, ви вірно кажете. З 24 лютого, коли почалася широкомасштабна агресія Російської Федерації з маленької букви проти України, президентом України був введений воєнний стан і оголошена загальна мобілізація, якій підлягають усі громадяни, які перебувають на військовому обліку віком від 18 до 60 років. Ви згадали резервістів, так, це люди, які були приписані при своїх військових частинах, які при оголошенні мобілізації, при їх оповіщенні були для проходження військової служби безпосередньо в тій частині, де вони були і врахувалися резервістами. Дивіться, від 24 лютого до якого числа ми от поки що маємо крайній термін цієї загальної мобілізації і воєнного стану? Ну, мобілізація оголошена, точніше, воєнний стан оголошений і так само, відповідно, загальна мобілізація продовжена вже, виходить, до 23 серпня, але сприймаючи об'єктивну реальність, сприймаючи щоденні зведення з фронту, точніше, з фронтів, ми розуміємо, що 23 серпня – це дуже оптимально, дуже… Такий термін, який буде продовжено, так, про це говорять народні депутати. Так. Тобто ми можемо припустити, що й загальна мобілізація продовжиться одночасно. Так. Отож, тепер ви знаєте, як ви працюєте в цей період загальної мобілізації, хто має право роздавати повістки, і як працює центр комплектування і соцпідтримки. Відколи розпочався період роздачі повісток ось і вручення їх різним категоріям громадян? Вручення повісток розпочалося з оголошення мобілізації, тобто 24 числа, але в той період було дуже багато добровольців, у нас стояли черги, роздача повісток була тоді на той час не актуальна, а якщо і роздавалися повістки, то з вузьконаправлених спеціалістам, вузьконаправлених спеціальностей. Хто має право роздавати повістки і в яких місцях? Законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не визначено чіткі заборона або чіткі правила, де воно має бути. Повістки мають право видавати, працівники чи військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Отак, як ви, наприклад, і ваші колеги. Так. Окрім того, це зобов'язані робити керівники підприємств. Тому що... Державних чи приватних одразу? Не зважаючи від форм власності. Також навіть це зобов'язані робити керівники, як у нас кажуть, комунальних установ. Луцькводоканалу, умовно, і всі. І не тільки, і навіть і... Раніше називалося ЖЕКи, зараз... ЖКП, так само. Житлових комунальних підприємств, так. Добре, органи місцевого самоврядування, представники от виконавчих органів влади, міська рада, умовно, органи територіальної громади, тут як?
вони теж вправі роздавати? Так, звичайно. Міські органи влади всі? Так, так, так. Дивіться, ось цей момент, який ми сьогодні маніпулюють багато адвокатів, які намагаються роз'яснити ситуацію. В законі не прописано ніде чітко локації, де це має право відбуватися. Тобто, от ми так умовно собі розбираємо вулиця, АЗС, блокпости, будь-які там моменти, де скупчуються люди. Що з приводу цього говорять ваші нормативні документи? Наших нормативних, не наші, а взагалі нормативні документи України цього... Міністерства, правильно? Так, да, міністерство або Генерального штабу чітко не встановлено заборону вручення, в тому числі тих об'єктів, тих локацій, які ви сказали, блокпости, МРЕО або ще якісь організації. Тобто представники територіальних центрів можуть їх вручати, мають право вручати всім військовозобов'язаним на вулиці, де б то не було. Торгові центри, пляжі. Чому б ні? Все це є також в переліку. Ви знаєте, це не є в переліку. Переліку заборон. Не так. Тобто це може будь-яке місце, і АЗС, і все решта. Так. А як ви дивитеся на те, що реєструють петицію проти того, щоб не вручали повісток на блокпостах АЗС і на вулиці, в торгових центрах? Ця петиція зареєстрована на сайті президента. Що це, на ваш погляд, просто як експерта, людини військової? Це навіть не як експерта, тут питання постає... Взагалі, як ми бачимо розвиток цієї війни, яка зараз триває. Це треба дивитися, я вважаю, набагато глубше, тому що ми маємо приклади Ірпінь, Бородянка, Гостомель, Северодонецьк, Лисичанськ, Маріуполь. Ми чого чекаємо? Нам треба або цю війну виігрувати, або шукати приводу для того, щоб уникати мобілізації і десь переховуватись. Тому я край негативно відношусь до цієї петиції. Тобто не то, що негативно, я її навіть не сприймаю. Це... Тепер будемо говорити далі в нашому ефірі, якими бувають повістки. І як я говорила на початку ефіру, чи означає, власне, повістка те, що за 24 години потрібно вже з'явитися з паспортом і з усіма своїми документами до військкомату. Отож, їх, як говорять усі, в мережі є 4 види. Так зараз ми будемо вчити наших людей не лякатися одразу, якщо йому дають якісь документи на підпис, що це є одразу мобілізація. Звичайно, пане Ігорю, звичайно. Як ми їм пояснимо усім? Звичайно, є... Ну, умовно кажучи, да, називаємо це повістки, нехай буде так. Значить, перший варіант повістки – це для уточнення облікових даних. Тобто, взагалі-то чоловік або людина, яка перебуває на військовому обліку, має кожні 5 років з'являтися, колись були військкомати, зараз територіальні центри і комплектування, з'являтися і уточнювати свої дані. Ну, на жаль, багато хто цього не робив. А зміни в сімейному стані, стані здоров'я, стані, ну, будь-якому іншому відбувалося. Тому пам'ятаєте, що були багато критики, що повістки вручалися людям, які там є інваліди, у яких там немає кінцівки, або людина померла, а повістка приходила. Пам'ятаєте, ну, були такі випадки, зараз воно вже більш узагальнилось. Це то, пов'язано з тим, що не було інформації. Що люди не приходили, да, що ніхто не приходив, і військомати не сповіщали про зміни в своєму стані здоров'я, ну, взагалі соціальному стані. Це перша від повістки. Тобто для оточення інформації. Да, да. Якщо таку повістку умовно вручать представники вашого центру комплектування, що при собі повинен мати громадянин призовного віку, як він повинен реагувати на це? Ось умовно уявімо, там торговий центр, до нього підходять і кажуть: "Ось ми маємо такий документ, пред'явіть свої документи". Як це відбувається? Що потрібно показати? У нас 24 числа, вже третій раз, я нагадую, введений воєнний стан. Тобто правовий режим воєнного стану. І закон зобов'язує в цей період при собі кожному громадянину України, незалежно військово зобов'язаний він або ні, мати при собі документи, які посвідчують особу. Тобто, кажучи, там паспорт або... Водійські права підходять? Так, да, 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 те, що є в переліку, які посвідчують, дозволені для, чи посвідчують, для... Підтвердження особи, да, да, це да, саме да, він, так, да, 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 угу. Да, абсолютно. Для того,
для вручення цієї повістки достатньо, щоб людина представила свої документи, і на основі цих документів йому виписується повістка, і він перебуває до територіального центру комплектування з необхідними документами, які він має взяти з собою, правильно? Звичайно, він прибуває і тобто каже, що в мене такий стан здоров'я, тобто от мої медичні документи, от мої недавні там чи якісь інші висновки лікаря, тобто, ну і далі продовжується процес визнання його чи її навіть для проходження подальшої військової служби, тобто мобілізації. Що він має підписати в даному випадку, якщо відмовляється від підпису? Якщо відмовляється від підпису, складається відповідний акт про відмову і подається до правоохоронних органів. А далі правоохоронні органи, це зазвичай Національна поліція, розглядає це питання і вже виносять свої пропозиції щодо або він порушив, людина порушила адміністративний кодекс, або кримінальний. Далі ми повернемося. Я буду про це говорити. Я повернуся. Для уточнення даних, як швидко має людина з'явитися до центру комплектування? На наступний день чи в певний проміжок? А в повістці визначено є термін. Час і дата, на якому треба прибути. Дивіться, з приводу уточнення медичних даних або проходження медкомісії, про це говорить багато чоловіків, це є другий різновид? Це другий вид повістки, і для того людина прибуває до військово-лікарської комісії. Наприклад, у нас в обласному ТЦК та СП вона працює, лікарі всіх напрямків є, і людина проходить військово-лікарську комісію від одного дня, якщо він не має скарг на здоров'я і визнає себе здоровим, або до семи днів, тобто більш детально проходить, або направляється на дообстеження в медичні заклади. Ну, за напрямком, якщо людина має скарги на стан здоров'я того або іншого ступеня. В даному випадку до цієї повістки надається медична картка, правильно? Звичайно. Медична картка і всі документи, які підтверджують або не підтверджують, але є, які підтверджують стан здоров'я або від хвороби, на який скаржиться. Ви знаєте, от я з вашого досвіду запитаю, а скільки чоловіків непридатні для ведення військової служби? І за висновками ВЛК, військово-лікарська комісія, цю проходили свого часу і на відбір у поліцію, і на інші органи державної влади, правоохоронних органів. Як ви думаєте? От за висновками, от плюс-мінус, так, ось ви бачите по загалу. Не готовий вам сказати, навряд чи я вам скажу це зараз. Я не уточнював перед ефіром інформацію, то не скажу. Я ще от цей момент обов'язково уточню. Наприклад, якщо цей документ навіть для проходження медичного огляду отримують батьки, родичі, сусіди, як в цьому випадку? От поясніть. В цьому випадку, якщо немає підпису на повістки військовозобов'язаного, звичайно, це на совісті самого військовозобов'язаного, він має, якщо він відчуває щось в душі, що треба захищати батьківщину, він прийде і з цією повісткою і буде проходити медичну комісію або уточнювати свої облікові дані. А якщо не прийде, це працівник військомату чи представник військомату територіального центру комплектування буде приходити, поки не підпише. Звичайно. Тобто його знайдуть в будь-якому випадку. Ну, в принципі, правильно? Ну, не знайдуть. Повістка має бути вручена військовозобов'язаному. Безпосередньо йому в руки, правильно? Так. З його особистим підписом. Да. Є ще два різновиди повісток – мобілізаційне розпорядження і скерування до служби в Збройних силах України. Що це взагалі два таких різновиди, що вони означають і як тут треба серйозно ставитися до цих розпоряджень? Ну, це в мобілізаційному розпорядженні вже чітко вказано, що на яку посаду, куди ви прибуваєте. Тобто, а яких категорій це стосується? Якщо ми просто говоримо про нині військовозобов'язаних? Це військовозобов'язані, звичайно. Ну, військовозобов'язані – це є випускники військових кафедр, вони є військовозобов'язані. Як правило, їм вже за їхньою спеціальністю вписані посади, на які вони прибувають. Зрозуміло. Тобто, якщо говорити про мобілізаційне розпорядження, то воно стосується вже конкретної людини, яка вже має якийсь певний фах і якусь певну підготовку. Так, скажімо так, да. Що стосується тих хлопців, які пройшли медкомісію і направляються на навчання, або, можливо, скеровуються на навчання, як тут зрозуміти, що безпосередньо вас будуть готувати до Збройних сил України, до служби, але ще ви не підете, як умовно скажу, на фронт? Якось тут зрозуміти?
Я трохи не розумію ваше питання. З приводу, от уявімо собі ситуацію, пройшов чоловік військово-лікарську комісію. Так. Ось далі, який процес от далі? Далі, він пройшов військово-лікарську комісію, він придатний до позитивний, наприклад, так. Дали йому позитивний висновок. В нього є військово-облікова спеціальність. Якщо зараз, не тільки Збройні сили України, якщо зараз сили оборони, це і Національна гвардія, це і Державна прикордонна служба, це і спеціальна служба транспорту, це великий перелік структур. Якщо зараз, на даний момент, якщо на даний момент його фах чи його спеціальність військово-облікова не потрібна, його виключить той момент, коли буде необхідність в комплектуванні команд саме за цією спеціальністю. Тобто це не обов'язково, що сьогодні він пройшов медкомісію і негайно був у війська. Ну, хоча це може бути і так. Якщо він це посада, його спеціальність саме посада зараз потребує, потребує укомплектування наших військ. Укомплектування або проходження навчання, звичайно. Тому що, наприклад, якщо зв'язківець і він проходив службу ще в 90-ті роки, то зараз ми суттєво знаємо, що інформаційні технології і засоби зв'язку вже дуже помінялися. Йому треба пройти необхідний курс навчання. І це буде здійснено відповідно. Дивіться, найчастіше все ж таки на вулицях, на АЗС, на блокпостах роздають повістки якого типу? От ми говорили фактично про таких 4 різновиди. Розпочинали із повісток уточнення даних. То все ж таки. Уточнення облікових даних. Саме розповсюджений вид повісток – це уточнення облікових даних. Ви знаєте, я би хотіла, щоб ви все ще раз підтвердили, що це не означає про те, що хлопця військовозобов'язаного від 18 до 60 років заберуть одразу на передову. Давайте виключимо слово «заберуть». Ви знаєте, це таке прив'язалося, я погоджуюся, з Радянського Союзу заберуть і віддадуть одразу. Все ж таки, мобілізують, повертаюся до слова. Це точно не означає, що його обмобілізують, якщо він сам... Якщо буде визнано, що людина не має права на відстрочку, має задовільний стан здоров'я, якщо він погоджується з цим, і його спеціальність зараз необхідна у Збройних силах України або в інших видах військових формуваннях, то він найшвидший час може піти і служити. А якщо ні, то уточнення даних, проходження медичної комісії, якщо необхідно поглибленої медичної комісії або медичного дослідження, то цей процес, звичайно, може бути... Хто має право на відстрочку? Якось цей період Там дуже величезний перелік. Дуже великий. Тобто там можна перелік. Говорити і про сімейний стан, і про те, кого виховує нині чоловік, якщо це є діти-інваліди з особливими потребами. Діти до 18 років, троє дітей, точніше, до 18 років людина вже має відстрочку. Але має мати документи про це? Це свідоцтво про народження, звичайно. Три свідоцтва про народження. Так. Гаразд. Якщо виховує дитину, наприклад, з інвалідністю. Так само. Якщо дружина інвалід. Якщо навіть батько виховує дитину без дружини, тобто дружини немає. Батько одинак. Він також має термін до 18 років. Ну, дуже багато. Це визначено в законі. І зарезервовані люди, які безпосередньо залишаються. Заброньовані, так. Да. Це ці спеціальності, які потребує народного господарства, або, ну, скажімо так, економіка, і яких є потреба і в виконанні саме... Стратегічної роботи, правильно? Не тільки стратегічної, а іменно їх спеціальність впливає на діяльність там, підприємства або якоїсь галузі навіть. Дивіться, от зараз про момент штрафних санкцій. Наскільки це працює? В який спосіб це взагалі от працює? Ви говорили про звернення до Нацполіції, але ось, наприклад, уявимо ситуацію. Вам, наприклад, вручали повістку про уточнення даних, ви її не захотіли підписувати, десь там поїхали, приїхали, вам знову її вручили, двічі чи тричі відмовився. Чим це може загрожувати призовнику? Не призовнику, а військовозобов'язаному. Ну, у нас, до речі, зараз хочу уточнити, призовників немає, тому що оголошена мобілізація і призов на строкову службу
Тобто тут такого не треба бачити тут моменти такі уточнення даних. Ми завжди знали, що є призовники, але нині призовники триває тих, загальна мобілізація. Отож, той, хто підпадає під мобілізацію, відмовився двічі, а той тричі. Що тут може загрожувати для нього? Тут може загрожувати кримінальна відповідальність. Про це говорить 336 стаття Кримінального кодексу. І Нацполіція працює в цьому напрямку, і в ході досудового розслідування вже буде встановлено, а судом вже буде точно встановлено ступінь вини громадянина. Тобто це може бути і позбавлення волі, чи тільки штрафні санкції, чи громадські роботи виправні, наприклад, якісь? На Волині вже є практика винесення судових рішень з цього приводу. Це є від штрафу до позбавлення волі або умовного позбавлення волі. Ну, це вже цей механізм вже працює і діє. Ви знаєте, от ще є така категорія людей, нас стосується внутрішньо переміщених. Ось про цих громадян дуже би хотілося зачепитися. Близько 77 тисяч громадян приїхали на територію Волинського краю. Ми розуміємо, що це не тільки жінки з дітьми, так? Уявіть собі, 77 тисяч. Орієнтовно в Луцькій громаді плюс-мінус 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ну, уявімо, ну, третина з них – це чоловіки, які дуже часто не звертаються до центру укомплектування. Тобто, знаєте, так умовно скажу, наші хлопці воюють на сході, але чомусь тут ситуація така двояка, ось до внутрішньо переміщених осіб. Якщо вони приїхали, умовно, втратили документи, не знають, куди звертатись, як йти, можливо, не мають з собою ні медичної довідки, ні цих документів про підтвердження свого стану здоров'я. От що би ми їм порадили і порекомендували? У будь-якому випадку внутрішньо переміщені особи мають зареєструватися в відповідних органах, де вони, що вони є внутрішньо переміщеними особами. А ті, хто військовозобов'язаний був за місцем проживання, був новоперебував на обліку, мають звернутися в ТЦК та СП, Центральний центр комплектування, і повідомити про те, що він зараз перебуває, наприклад, в Луцьку, або в Ківерцях, або в Маневичах, ну, десь проживає, і стати на військовий облік. І відповідно, при необхідності, так само, той самий процес, про який ми говорили, уточнити свої облікові дані, пройти медичну комісію і чекати на виклик, якщо потребує його військово-облікового спеціальності. Тобто спеціальність, за якою він може бути придатний, потрібний у Збройних силах України або інших військових формуваннях. А ось, наприклад, змоделюємо ситуацію, вони приїхали сюди тимчасово, от перебули тут якийсь там умовно складний період, самі вони з Києва, чи там з околиць Харкова, де нині там, дай Боже, втихомириться ситуація, і повертаються назад. Знаєте, не хочуть вони ставати в центр комплектування на облік, а от собі так мігрують між регіонами. Я йдеться про чоловіків, то їх все ж таки знайде їхня повістка? Якщо... Звичайно, або за місцем їх проживання в Харкові, як ви кажете, або в Києві. Ну, а якщо тут і на блокпостові, або ще десь в громадському місті, де буде представник територіального центру комплектування, звичайно, йому буде вручена ця повістка. Ви знаєте, була така інформація в мережі про те, що штрафували хлопців, які, наприклад, їздили в комендантську годину, так, порушували якийсь громадський порядок і закон врученням повістки. То це можна підтвердити чи спростувати? На блокпостах? Була така практика, але воно продовжується. Ну, громадяни зараз не все менше і менше порушують. Ну, бо бояться, якщо будуть їхати вночі після 11-ї години. Ну, може бояться, може свідомо виконують закон України, який але зобов'язує. Така є. Ну, є, звичайно, чому б ні. Тобто і патрульна поліція, яка може наздогнати порушника? Нам тільки допомагають цьому. Бо ж вони фактично патрулюють місто і можуть виявити тих, хто їздить або ходить. Нацгвардія патрулює, це теж можуть бути ті, хто можуть... Нацгвардія – це представники Міністерства внутрішніх справ, це ж так само, так. Ви знаєте, от ще одну інформацію уточнимо. Чимало говорили про те, що так, повістки вручають і роздають, але наскільки, знаєте, довгим може бути перелік, коли цей чоловік, умовно, який чекає на свою мобілізацію, буде чекати в тилу. Ось так. Скільки це може бути часу? Це може бути і до 23 серпня, і з наступним продовженням воєнного стану. Правильно я розумію? Це не визначений час. Ні, це буде
при необхідності, ще раз я говорю, потреби його знань та вмінь для того або іншого роду військ. Має він право виїздити з території області, якщо він вже пройшов військово-лікарську комісію, знає свою певну спеціальність, ну і чекає, коли його викличуть. Які тут правила? Він може покидати територію покидати краю? Покидати тимчасово межу області? Ну, ось, наприклад, там, знаєте, він з Волині, а хоче у Львів до бабусі там поїхати, чи в Карпати відпочити. Чи має право? Звичайно, має, чому б ні. Чи треба він, у вас відмічатися ні, в якийсь спосіб? Ні, ніякому разі нас не треба відмічатися. Єдине, що необхідне, це він буде на телефонному зв'язку обов'язково, якщо буде крайне необхідна його виклик, його запросять до територіального центру. І за 24 години він має з'явитися? Ну, да, так, він має з'явитися, але повідомляти попередньо про те, що він виїжджає, відвідати бабусі або просто відпочити Закарпаття, такого немає. Ви знаєте, пане Ігорю, на сам кінець... Я хочу уточнити, якщо він уїжджає, наприклад, в Сумську або, там, я знаю, Дніпропетровську або Чернівецьку область для подальшого проживання, він має знятися з обліку в своєму ТЦК і повідомити, що буде проживати там в місті Черкаси, чи Чернівці, чи Івано-Франковську. І його документи облікові будуть передані в той ТЦК за місцем його проживання. Ви знаєте, на сам кінець, от все ж таки, щоб зняти якусь таку напругу в суспільстві, і щоб люди не читали фейкової інформації, підсумувати. Триває загальна мобілізація. Починали ми наш ефір, що вона триває до 23-го, але швидше за все про це говорять і народні депутати. Вони зберуться 23-го і продовжать її опісля, аж до того моменту, поки не завершиться війна. Віримо, що вона завершиться скоро. То все ж таки, пане Ігорі, на сам кінець, право роздавати повістки мають скрізь. Правильно. Так, мають право, немає заборони їх не роздавати скрізь. Тобто вручають повістки, не роздають, а вручають повістки. Повістки в тих місцях, про які ми говорили з вами. Ухилення від цього може бути притягнення до кримінальної відповідальності. Так. Цим не треба жартувати. Так, так, так. З підробкою документів, придумуванням собі якихось, знаєте, різних посад, що ви там студент на 10-му курсі. Це зразу кримінальна відповідальність. Відразу кримінальна відповідальність, тому що це свідоме ухилення від мобілізації, від проходження військової служби. І паралельно це підробка документів. На жаль, в нас є випадки, так? Да, що 52-річний студент польської школи, ну там якоїсь школи чогось, я навіть вже не пам'ятаю, і мені тяжко про це сказати, от приносить документи і з пеною у рота доказує нам, що він студент, йому треба вчитися, і ми йому заважаємо це робити. Навіть такі от комічні ситуації. Ну, але сьогодні в нашому ефірі продовж півгодини намагалися роз'яснити вам про ситуацію із врученням повісток. Нагадаю, що гостем ефіру наживо був Ігор Підлісний, заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки, підполковник. Пане Ігорю, я вам дякую за інформацію. Дякую за запрошення. Бажаю здоров'я. А я вам бажаю, не вам, а всім бажаю здоров'я, перемоги та миру. От з такими словами завершуємо наш ефір наживо. Не забудьте його переглянути на нашому ютуб-каналі під назвою «12-й канал», аби почути для себе ці роз'яснення, які ми оперативно намагалися нам надати, хоча погоджуємося, тема не вичерпна, але я надіюся, що і після 23-го числа, коли буде продовження загальна мобілізація, ми обов'язково про нові правила вам повідомимо. Будьте з 12-м інформаційним, бережіть себе і побачимось.